И за то, что поезд стоит. Я просто мальчик по ноге. Можно вырубать. Добрый ранок. Добрый ранок. Всем добрый ранок. Зараз шість ранку, плюс-мінус. Зараз пів шостого. Зараз, боже, шість ранку, 18 число. Я опускаю чемодан, і я хочу, щоб воно якось компактно влізло. Це чудо, я прийшла саме перша, боже, це як так? Копаем. Что-то плохо. И забыл, что поезд стоит. Поэтому Настя плачет. Обзор с высоты пташиного полета. Я тебе не буду. Хорошо. Так хорошо. Так по душе намести. Так, а замовляла Татьяна, да? Алина. Хорошо, я знаю. Бомбастик сайд ай. Ну, дивіться, як якийсь мужик риває, щоб мені випала красива Барбі. Музик все зі. Це класика, це ж кріс. Він завжди риває. Якщо йому не випала красива Барбі. Ну, боже. Всі ходи нахуй маєш? А, ні. Ти чи є діти? Мы, походу, уже нашли дорогу. Вроде мы туда зашли. Сейчас проверим. Таке питання. А ми в якийсь хор попали, чи що? Окей, ми лохи. У любому випадку. Якщо менше, воно просто буде виглядати гірше, і воно ще більше буде як собне. Тому... Смотри!
красиво смотрелось. Я потерялась. Все, капец. Нам нема місця, ми не розуміємо, що відбувається, але надіюсь, все буде добре. Спасіть. Аліна іменно така, типа, спасіть. Аліна, радості. Вона іменно радості. Загальний відчувальний досвід. Де ми? Ми загубленому місці. Ти живеш у загубленому місці? У Вінниці. Це, мабуть, добре, бо п'ють просто у Вінниці. Це слабо. Абсолютно не комфортно. Так. Ого-го, старий поток. Боже, вспомнила TikTok.